Ізраїль почав будувати розумну стіну на кордоні з сектором Гази. Завдовжки новий бар'єр буде 65 кілометрів, а заввишки – майже 6 метрів. Він виготовлений з оцинкованої сталі та важить близько 20 тисяч тонн. Розумна стіна стане завершальною частиною комплексу, до якого належать підземні загородження і тришаровий морський бар'єр. Вона має запобігти проникненню терористів з палестинських територій. На сьогодні сектор Гази відокремлений від Ізраїлю парканом із колючим дротом і сторожовими вежами.